Гра на 30 дошках одночасно стала для триразової чемпіонки світу з шахів Ганни Мосичук дебютом. Шахістка, розповідає, почала займатися шахами у 2 роки. Її першими тренерами стали батьки. Це ніколи не було в такому, скажімо так, наполегливому або щоб заставляючому тоні. Батьки завжди казали, що якщо мені шахи не подобаються, то у мене завжди є вибір займатися чимось іншим, тому якби в мене завжди був вибір. Анастасія грає в шахи вже 8 років. Тренується кожного дня, аби стати чемпіонкою. Каже, її переповнюють емоції та почуття, бо за декілька хвилин Ганна Музичук зробить свій хід на її дошці. Це дуже знакове для мене событие, поскольку не каждый день, не каждый вообще турнир представляется такая возможность играть с такими великими шахматистами. Марк – один з 30 щасливчиків, які стали учасниками сеансу одночасної гри з титулованою українською спортсменкою. Каже, дуже хотів розіграти партію з чемпіонкою, ледь стримує емоції у передчутті гри. Відчуваю себе дуже тривожно, мабуть, тому що це дуже велика шахматистка. Вона, в неї дуже багато успіхів. І трьохкратною чемпіонкою може стати не кожен, я вважаю. Це дуже складно і дуже радий, що сьогодні граю з нею. Федерація шахів Дніпра планувала зустріч з Ганною Музичук 2 роки. Говорять, прагнули заохотити дніпрян полюбити шахи. Ми, звісно, сподіваємося, що у нас в Дніпрі з'являться і наші спортсмени, які змогли б представляти і наш міст, і нашу країну. І у нас є і призери, і победители, і чемпіонати Європи, і українських соревновань. І я сподіваюся, це все дає толчок тому, щоб діти як можна довше і краще займалися шахматами. Понад 500 спортсменів Дніпропетровщини хотіли зустрітися та зіграти партію з чемпіонкою світу. Пощастило не всім. Наймолодшому гравцю було 4, найстаршому – більше 60. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».